Перехрестя вулиць Героїв праці та Барабашова на цьому місці напередодні в аварії загинула жінка. Люди розповідають, що надзвичайні пригоди тут трапляються рідко, якщо переходити дорогу у відведеному місці, як це робить Віктор. Чоловік вже давно за кермом і добре розуміє, що краще пройтись зайві метри до пішохідного переходу, ніж потрапити під колеса автівки. Ну, поскольку ребята соблюдають правила проїзду перекрестка, я вважаю спокійно для пішоходів, особливо спокійно. Ірина також переходом задоволена. Втім, додає жінка, необхідно встановити ще один світлофор трохи подалі. На моє мнение, його нужно улучшити тут участок світофором. Світофором. Да, там є пішохідний перехід, но світофор там просто необхідний. Не всі водителі останавливаються. Повідомлення про подію надійшло до поліції 3 червня близько 20:30. 31-річний водій автомобіля Opel скоїв наїзд на жінку. Вік постраждалої приблизно 70 років. Від отриманих ушкоджень вона загинула. Попередньо відомо, що жінка переходила дорогу у невстановленому місці, розповідають правоохоронці. Та попереджають, що у період літніх канікул водіям слід особливо пильно слідкувати за дорогою, адже на ній можуть опинитися діти. Втім, каже маленька Ліза, всі діти мають самі знати правила та не наражати себе на небезпеку. Переходити на зелений світ. А що? Не перебігати, коли їдуть машини. Смотрити по сторонам. Інформація про події зареєстрована в журналі єдиного обліку правопорушень Київського відділу поліції. Наразі вирішується питання про її кваліфікацію за Кримінальним кодексом України. На даний час встановлюються обставини ДТП та особа загиблою. Світлана Яченіна, Юлія Бондарева, агентство телевідіння новості.